За інформацією експертів, північно-корейська ракета може нести нову, оновлену ядерну боєголовку, яка порівняна своєю потужністю із тими бомбами, котрі американці свого часу скинули на Японію. І якраз у Японії відзначають сьогодні 72-ту річницю атомного бомбардування Нагасакі. Сотні людей прийшли на церемонію вшанування пам'яті жертв трагедії до парку миру. Прем'єр-міністр Сіндзо Абе закликав світ до ядерного роззброєння, а також висловив співчуття родинам загиблих. 1945-го Сполучені Штати скинули на місто Нагасакі атомну бомбу. Трагедія забрала життя більше 70 тисяч людей. І пізніше ще 35 тисяч японців загинули внаслідок опромінення та поранень.